Резонансне вбивство в центрі столиці. В Печерському районі застрелили 3 міліціонерів. Про це повідомила прес-служба столичної прокуратури. Тіло одного із них знайшли в автомобілі поруч із під'їздом багатоповерхівки. Куля пройшла крізь бокове скло. І ще 2 квартири на 9-му поверсі цього ж будинку. Деталі поки що не розголошують. Як повідомляють інтернет-видання, загиблі співробітники відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, що саме проводили оперативну розробку. За фактом вбивства правоохоронців відкрите кримінальне провадження. Ім'я ймовірного вбивці вже відоме. Його розшукують. Я йшов з роботи, тут все оцепління. По 8-го вечора прийшла з роботи, оцепління. Просто по сусідству там виділися і все, так не знаю. Він знімав квартиру. От де він працював, він не сказав.